4 травня до Переяслава приїздили народні депутати, члени міжфракційного депутатського об'єднання ВПО України Владлен Неклюдов, Олександр Юрченко, Віталій Войцехівський, Олександр Федієнко, Максим Ткаченко та Сергій Козир. У місцевому центрі зайнятості вони зустрілися з керівником Київського обласного центру зайнятості Денисом Дармостуком та переселенцями. Начальниця Переяславського управління Бориспільської філії Київського обласного центру зайнятості Любов Красова повідомила журналістам інформатора, що з 24 лютого у Переяславській громаді зареєстрували 138 вимушено переміщених осіб, а працевлаштували 24 людини. На обліку перебуває 21 особа. Денис Дармостук сказав, що темою зустрічі є послуги служби зайнятості для внутрішньопереміщених осіб, виклики, рішення, можливості. Максим Ткаченко розповів, що депутати приїздять в різні міста України, щоб знати реалії, в яких живуть вимушено переміщені особи. Ми хочемо дійсно знати правду і реалії, якими зараз живуть люди наші ВПО в цих містах. Не чути там тільки від місцевої влади, да, ще раз кажу, з усією повагою, не тільки чути там від губернаторів, керівників соцзахистів, да, як все прекрасно у них там і так далі, а й в першу чергу почути від людей. Заступниця директора Київського обласного центру зайнятості Тетяна Лаврентюк виступила із презентацією про послуги служби зайнятості для ВПО. Вона розповіла, що протягом періоду воєнного стану послугами Київського ОЦЗ скористались понад 4,5 тисячі ВПО. 4 тисячі таких осіб отримали статус безробітного. Понад 1800 людей подали свої заяви для реєстрації через портал «Дія». 4700 роботодавців співпрацювали зі службою зайнятості та надали понад 21 тисячу вакансій. Кількість працевлаштованих внутрішньопереміщених осіб, в тому числі за сприянням служби зайнятості, становить 1900 осіб. Тетяна Лаврентюк розповіла, що із 155% людей 50% осіб не захотіли проходити анкетування стосовно працевлаштування. 46% осіб проходили анкетування, але лише 132 особи завітали до центру зайнятості та ознайомились з вакансіями. Народні депутати та Денис Дармостук обговорили проблему такої малої кількості людей, які скористались послугами центру зайнятості. Під час розмови вирішили, що для покращення цієї ситуації потрібні зустрічі з переселенцями, де їм будуть надавати актуальну інформацію. Також поговорили про те, що чоловіки не йдуть до центру зайнятості, а багато громадян взагалі не хочуть працювати, адже отримують виплати та гуманітарну допомогу від держави. Своїм досвідом працевлаштування поділилась переселенка Олена Козинець, яка приїхала із міста Слов'янськ Донецької області. Я скористалася послугами центру зайнятості. Через центр зайнятості я звільнилася з попередньої роботи. І через центр зайнятості влаштувалася до центру надання соціальних послуг під керівництвом Раїси Петрівни Голованової. Дякую. Thank you.